Особа знаходиться під вартою. Ну, на строк до 2 місяців – це рішення суду. У разі необхідності за клопотанням органу досудового розслідування вказаний строк може бути продовжений. За цим фактом здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні з попередньою правовою кваліфікацією частина 2 статті 15, частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто закінчений замах на умисне вбивство.